Громадське обговорення стосовно зміни тарифів у тернопільських маршрутках ініціювали Асоціація перевізників та міськрада. Розпочалося воно об 11 ранку. В сесійній залі міськради зареєструвалося 85 людей. Скільки з них пасажирів, а скільки водіїв-перевізників, головуючий обговорень, сказати не міг. Невигідний час. 11 година люди на роботі. Бажано робити в другій половині дня або в вихідний день неділю. Робити то треба в українському, прекрасному українському народному домі перемоги. Щоб там помістилися не тільки перевізники, не тільки водії, і їх сім'ї, члени їх сім'ї, а й пасажири. Пасажирів тут я не бачу. Громадські активісти заявили, громадські обговорення не мають жодної юридичної сили, тому наполягали на проведенні громадських слухань. Якщо немає громадських слухань, а тарифи підвищаться, я завтра, як мешканець міста Тернополя, заходячи в маршрутку, можу не заплатити 2,50, зіславшись на те, що цей регуляторний акт був прийнятий з порушенням чинного законодавства. І мені, розумієте, конфлікт. Для чого створювати конфлікт? Давайте ми виконуємо процедуру. Немає чітко вказано, що має бути обов'язково проведення громадських слухань. Нема такої норми. Є норма про те, що будь-який проект регуляторного акту має пройти процедуру громадського обговорення. Процедура громадського обговорення – це навіть банальна публікація його проекту цього акту в місцевій газеті. Це вже й називається процедурою громадського обговорення. Давайте не вводьте в оману людей. У Тернополі не можуть наразі відбутися громадські слухання, пояснив Ігор Гірчак, тому що Тернопільська міська рада не ухвалила положення про процедуру їх проведення відповідно до статуту. Сам статут є, а положення про громадські слухання планують затвердити на найближчій сесії міськради. Начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку міськради Ігор Мединський ознайомив присутніх з проектом рішення виконкому про встановлення тарифів на перевезення пасажирів автомобільним транспортом в Тернополі. Там йдеться про підвищення проїзду до 2 гривень 50 копійок. Розповів Ігор Мединський про тарифи, які запропонували перевізники. Вони коливаються від 2 гривень 78 копійок до 3 гривень 40 копійок. Ці тарифи розглянуло управління транспорту. Далі їх направили в антимонопольний комітет та тарифну комісію. В антимонопольного комітету спочатку були зауваження до перевізників. Вони, в свою чергу, надали необхідні документи та направили тарифи ще раз. У наступній відповіді антимонопольного комітету заперечень щодо зміни тарифів не було. Там наголосили, це питання належить до компетенції органів місцевого самоврядування. Наразі тарифи ще розглядають у відповідній тарифній комісії, куди входять представники облдержадміністрації, антимонопольного комітету та міськради. Якщо ми не знайдемо компромісу про розвиток громадського пасажирського транспорту, в нашому місті потрібно десь забувати. Про безпеку нам треба буде теж дуже переживати. Мені би хотілося, щоб наш транспорт розвивався в нашому місті Тернополі. Бо як я бачу, наприклад, по східних всіх областях, практично всіх, 2,50, декуди 3, для того, щоб і безпека, і не було цього протистояння водій пільгової, щоб і транспорт розвивався. Далі слово мали представники громадськості. Людина, котра возить пасажирів, то не возить щебінь. Якщо ти зайшов на передні двері і ще не примістивши, бо не дай, а він рванув, ти полетів до задніх дверей, потім загальмов від задніх до передніх. Шановні, я розумію, що так є, бо один другого треба обігнати, бо той забере пасажири, той. Ну, але так воно є, ніхто нікого пускати за руку не притягав. Майже не бурять водії, майже не розмовляють по мобілці. Разом з тим, що до цього часу грубо відносяться до пенсіонерів. Просто в повному змісті слова. Грубо відносяться. Я питаю одного із водіїв, ти б до своєї мами так звертався, як до бабушки, яка заходить десь років 85. Замов. Їздила до тату в 18 маршруті. Ну, дуже складне уявлення, в якому дуже вогнуть якісь вікна, ну, скло. Мені навіть було дуже страшно сидіти з дитиною, я думала, що воно трісне. Це дуже страшно. Я готова навіть 3 гривні. Це дуже така страшна цифра.
Але голова не йти, якщо я буду знати, що це безпечно для моєї дитини. Громадські обговорення тривали 3 години. Далі перейшли до голосування. За те, щоб не підвищувати вартість проїзду в маршрутках, проголосувало 4 з усіх присутніх. А більшість підтримала зростання вартості проїзду в маршрутних таксі до 2 гривень 50 копійок та в так званих соціальних маршрутках – до 1 гривня 50. Протоколи з обговорення будуть брати до уваги перед затвердженням рішення про тарифи на проїзд.